Да. А ну с той стороны снимется видео. Так и гриба, и нас. Как мы тут, десь аж якийсь волосня тут. Волосня? Ні. Да. Якийсь степ у волосні. Да. Ну, десь який. Це чудо. І десь і тут шапка, а цей, дивись, росте туди. Бач? Ну. Оцей, туди уріс. На водичку, він добре став. Давай. Давай, водичку почекай. Десь, що всім водичка. Ну. Да.